Ти прийшов, Чарлі. А так, а так. Чарлі. Ти молодець. Ти молодець. Ай-яй-яй. Ласкавий. Прям на руки. На ручки просишся. Молодець. Це поздоровкався все? Тебе вже не чекать? А, так. Ну давай, що ти ще з нас зробиш? Ти тепер до мене. Чарлі. А так, лапушку. Дав лапушку і всю лапушку дав. Молодець, Чарлі. Друг наш вірний. Дружбан. Гарний песик. А так, ручку дав. Молодець. Це дружба, да? Дай лапу, друг. Молодець, молодець. Гарненький, гарненький. А так, лапку, лапку. Ти молодець. Ай, молодець.